В Австрії розкрили ще одного російського шпигуна, вже другого за минулий тиждень. Його ім'я поки не розголошують. Утім, за даними видання Kronenzeitung, це співробітник австрійської контррозвідки. Розслідування щодо нього тривало з початку року. Його підозрюють у розголошенні державної таємниці. Йому загрожує до 10 років в'язниці. Нагадаю, 9 листопада за підозрою у шпигунстві на Росію затримали 70-річного полковника у відставці, завербованого ще 30 років тому. Він передавав росіянам відомості щодо австрійських збройних сил і, зокрема, високопосадовців в армії.